28 вересня по вулиці Першотравневої, що в Білгород-Дністровському, знову утворилась річка. Її на власні очі випадково помітили наші кореспонденти. 28 вересня, 12 година дня. Ось таку картину можна побачити у центрі Акерману на розі вулиці Першотравневої та Соборної. Тут знаходяться два люки. З одного б'є фонтаном, який тхне сморідом, з іншого замість кришки виросла ось така ікебана. Як кажуть місцеві жителі, прорив стався ще зранку. Та поки що комунальників немає. Ну, прориви тут случаються як мінімум раз в дві тижні. Тобто, дуже ужасний запах, вода на дорогах. Это безумно напрягает, особенно когда ты гуляешь с коляской или с ребенком. То есть ты выходишь на улицу, чтобы ребенок подышал воздухом, а получается ты гуляешь и дышишь и сама канализация, и ребенок. Вот. Ну и, конечно же, это неудобство для машин, потому что едут, не видно ям, так как все залито. То есть коммунальникам звоним, а ответа, как всегда, никакого. Комунальникам про цю проблему акерманці теж повідомили. Як розповів начальник КП «Білгород-Дністровськводоканал», на місце було направлено фахівців, які вже ліквідували течію. Та за словами містян, станом на 15-ту годину фонтану вже не було. Залишилося дочекатись, коли шахту другого люку прикриють кришкою замість встановлених у нього гілок дерев.